Слава Господу, дітки! Слава Господу, тати і мами! А дідусі і бабусі є тут, а чи немає? Павлік є. Дідусь. Дітки, я вас щось питаю. А, є Наташа теж так само. Бабуся. Наташа, бабуся. Я спитаю, ви знаєте ту історію, коли там медведі вийшли і діток розірвали? Ви знаєте ту історію? Ні? А скільки там діток розірвали, ви не знаєте? 42? Вау! А чого? А чого розірвали їх? Чого їх розірвали, медведі? Хто скаже, що? Чому медведі їх розірвали? Вийшли з лізу і почали там багато діток, там може 100 було, а 42 розірвали. Чого вони розірвали їх? Я не чую. Може, ви що і говорите? Говорить, так? А ну йди сюди, синочок, скажи, чого розірвали? Бо вже брат Віктор не чує добре. Розкажи, чого вони розірвали? Сміялися з Єлисея. Казали, смішивий. А, сміялися з дідуся, так? Дякую, сино. Як тебе звати? Іван. Іванко, хай Бог благословить тебе. Вони сміялися з дідуся. Казала, в тебе волосся на голові нема. Плішивий, лисий. І той дідусь обернувся і сказав, які нехороші хлопчики. А я не знаю, може там і дівчатка теж були. І він сказав, там в їх адрес слово таке. Вони нехороші слова говорили, дітки, нехороші говорили слова. І вийшло два медведя, дві мами, які мали маленьких ведмежаток, і почали нападати на дітей. Дітки втікали, кричали, вони нападали на них, рвали. І 42 дитинки вмерло. А ще скільки діток були, які були поцарапані, може, де проколоті лапами. Скільки діток було? А чого? Нехороші слова говорили. Дітки, а ви нехороші слова говорите чи ні? На тата, на маму, на братика, на сестричку. Дітки, нехороші слова не можна говорити. А чого? Може, зараз медведів немає тут, а в нас? Але якась друга проблема може бути, аварія яка може бути. Може собака вискочити. Я от живу там на Енелоп, і сусід приходить до мене і каже, вийшла моя дружина з дитинкою на бек-ярд. Через забор перескакує собака і на них. І вони єлі втекли. Кажеться, нічого немає, все нормально. А чого? А може та дитинка непослушна була, може на маму кричала, на татка. І тут через забор. Забор є великий, все як має бути. Велика така собака через забор і на них. І вони злякалися, сильно побігли в хату, почали відбиватися від тієї собаки. А тут може бути ще й друге що-небудь, третє, четверте. Я бачив, як орел підлітає, дитинку хватає. Тоже, що хоч може бути, дітки. Щоб ви, дітки, поганих слів ніколи не говорили. Тому що, може, то нам приклад. Оцей за тих 42 хлопчика, наприклад, для нас, для тати, для мами і для вас. І тому, як ви говорили погані слова на сестричку, чи на братика свого, чи на тату, то прийдіть додому і скажіть, прости мене. Іванко, прости мене. Петрику, прости мене. Софійка, прости мене. Покайтеся, тому що, як ви не скажете, то якась проблема може бути. А сьогодні ви сказали погані слова, завтра знов сказали, потім знов сказали, потім знов сказали. Ага. А ви знаєте, що над вами є ангели Господні? Знаєте, дітки, над вами є ангели Господні, які говорять Господу, сьогодні він був непослушний. І Господь скаже, не зберігай його. І потім проблема, біда. Так що, дітки, хай Бог благословить вас. Вас Господь любить. Господь каже, не заперечуйте діткам приходити до мене.
Бо таких є царство Господнє. Для вас Господь приготовив благословення. Але для послушних діток. Не для тих, які непослушні. А ви не знаєте, де непослушні будуть дітки? Де непослушні будуть дітки? Там, де огонь горить, да. А послушні будуть? На небі будуть, правильно. На небі послушні будуть. Там ангели, там таке все хороше. Там тати, мами будуть, дідусі, бабусі будуть. Там Авраама побачите, Христа побачите. Дітки, хай вас Бог благословить, ми молимося. Вас, вчителів, поважайте. От в класі недільної школи не шуміть. А якщо хто шумить, скажіть, не шуміть. Не треба шуміти. Ми подякуємо Богу за це зібрання. Добре, дітки? Ви знаєте, такий вірш є в Матвії написаний. Блаженні, чисті. Як там далі, не знаєте? Серцем, бо їх є небесне. Щоб у вас сердечко було завжди чистеньке, дітки, окей? Щоб чистеньке сердечко. А як не чистеньке, то зразу кажіть татові, мамо, мамо, помолись за мене, тато, помолись за мене. Я неправду сказала, я чувствую, в мене якась проблема, попросіть прощення. І Господь вас благословить. Давайте зараз склоним коліна і помолимося. Амінь. Помолимося, браті.